Ромська спільнота Закарпаття обурена гучною заявою Івано-Франківського міського голови про вивезення ромів на Закарпаття. Запакувати, вивезти, як картоплю, знаєте, або ще щось, якісь продукти, або, ну не знаю, стройматеріал вивезти, ну це ж ненормально. І взагалі підхід мера до цієї проблеми лише тому, що там роми із Закарпаття приїхали, і невідомо, чим вони займаються, але в першу чергу вони цигани, да, як він їх назвав, і це вже стаття, і їх треба запакувати, вивезти, ну це ненормально. Представник ромської громади каже, від чиновника такого рівня просто не очікували такого відношення і таких висловлювань. Отаке відношення нелюдське до громадян України, тому що в першу чергу ми є громадянами України. Ну, це ми не очікували. Я переконаний, що взагалі суспільство громадянське не готове сприймати такі речі. Тому що сьогодні ромів виганяють, пакують, завтра євреїв, угорців будуть виганяти. Це ненормально. Ми завжди тут на Закарпатті, зокрема в інших областях України, були толерантними і знаєте, хотілося би жити мирно. Реакція представників обласної влади не змусила чекати. Заступник Закарпатської обласної адміністрації Ігор Шинкарюк на своїй сторінці у Фейсбуці написав. Наша область забезпечила евакуацію, зустріч, транзитний коридор, забезпечила транспортом і супроводом 3830 громадян, які проживають на території Івано-Франківської області. Їх ніхто не упаковував, і якщо була б на те необхідність чи їх особисте бажання, ми б розмістили цих людей в нашій області. Крім того, 10 квітня 2020 року ми провели операцію по евакуації наших громадян, які потрапили в ДТП в околицях Будапешта. Серед них були двоє молодих людей з Івано-Франківської області. Ми зустріли їх та їхніх батьків, постійно інформували та створили сприятливі умови для очікування своїх дітей. Так, ми звикли працювати на Закарпатті. Таке наше ставлення до всіх людей без винятку. Тому ми очікуємо наших краян, де б вони не були. Представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на Закарпатті Діана Швардак висловила свою позицію. З боку міського голови Івано-Франківська ми спостерігаємо порушення прав ромської нацменшини згідно статті 33 Конституції України, яка закріплює, що кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, що встановлюються законом. У нас направлено листи на Національну поліцію, на підставі чого вчинялись такі дії. Також скеровано акт реагування та лист на міського голову щодо недопущення дискримінації за ознаками раси та кольору шкіри. Також відреагували і правоохоронці. За фактом висловлюванням міського голови, слідчі поліції Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 161 Кримінального кодексу України. Це порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Наразі триває досудове розслідування, триває перевірка. Роми запевнили, не залишить це питання невирішеним. Всеукраїнська коаліція ромських організацій звернулася до голови Верховної Ради та уряду, аби розібралася у ситуації та вжили необхідних заходів.